Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І за довгий час, ось так я з вами вирішила привітатися. У мене було трошки такий, скажімо, комплекс з моїм оком, але зараз все добре. Я вже бачу, що око краще виглядає. Хто дивився мене, той знає. Хто не знає, у мене око трошки постраждало, як кажуть, і воно зменшилося в розмірі. Але зараз все добре. З функцією ока взагалі все добре. Я бачу 99,9%. Ну, це класно. Ось так. І хочу поговорити з вами пару слів на таку тему. Зараз йдуть новорічні і різдвяні свята. Хтось святкує за новим стилем, хтось святкує за старим стилем. Я вважаю, треба поважати і тих, і тих. Це ми живемо вже в вільній країні, вільний народ. І кожен святкує свою дату. І хочу вас попросити поставитися до мого такого монологу з розумінням. І хто не погоджується зі мною, напишіть поганих коментарів, просто подивіться і все. Але можете взагалі не дивитися. Ми ж йдемо, як кажуть, в Європу. Я бачу там дівчата деякі, може, то не дівчата, ну, глядачі. Щось сваряться, щось сперечаються. Для чого? Що? Ось людина, наприклад, ну, сперечається на рахунок свят. Людина, якщо вирішила переходити або не переходити, вона для себе першу чергу ну, вирішила. І інша людина на неї ніяк не вплине. Я не розумію, для чого сваритися? Ми ж йдемо в Європу, ми вільний народ, вільної країни. Треба, ну, поважати вибір кожного. Так, на рахунок свят. Бачу, що дівчата вже прикрашають, ялинки ставлять, якісь страви готують, ну, показують, що будуть готувати. Я нікого не хочу образити, але в мене на каналі цього не буде, бо в мене не буде новорічної ялинки, в мене не буде такого свята. Трошки вважаю, зараз недоречно в тому році, як люди казали, що що нам забитися там в куток, сидіти, нічого не робити, хочеться далі жити раді дітей, раді, ну, майбутнього. Але я так скажу, в тому році нам, чоловікам, давали повістки, в цьому дають похоронки. І я не вважаю, що свято повинно бути в війну. На рахунок таких ялинок, ось, ну, на Софійській у нас площі будуть ставити. Там ще я вважаю, що це недоречно, хоча там начебто з держбюджету будуть йти, а хтось буде це спонсорувати, але я вважаю, це, ну, недоречно. Була на днях я в центрі, там стільки ліхтарів горить, ну, я не розумію, цум цей у нас світиться, я теж цього не розумію. Звісно, я святкую свята, ну, ось Катерини буде, у мене дочка Катерина, потім Варвари, Андрія, ну там всі такі свята, хто ходить до церкви, той знає. І, звісно, ми як святкуємо? Ми ходимо до церкви і у нас служба йде, ось таке святкування. Ось. І, звісно, додому приходимо з сім'єю, ну, я, діти, там, може батьки прийдуть. Ну, батьки, ми це разом живемо, це, вони спеціально до нас не йдуть, і сестра теж не йде, ми просто разом живемо. І ми можемо сісти, це якісь півгодинки посидіти. І все. Оце у нас таке святкування. І хочу сказати ще, свята всіх православні, християнські, святкують за старим стилем. І вважаю так правильно, але це я так вважаю. Нікого до цього не призиваю і нікому не кажу, що це правильно або неправильно. Так, ну, це начебто все сказала, тому що трошки, знаєте, так, не вкладається у мене в голові, коли мамі на похороні, ну, там, коли приходить похорон, приходять мамі і дають прапор наш український. І ця мама стоїть з прапором і думає, що їй робити. І я так думаю, кожен може людина поставити на себе, да? Ну, поставити на цієї місце, на цієї мами. Я не розумію, хіба мамі тієї мамі, яка поховала сина, потрібна ялинка? Ні. Ну, не вважається. Думаю, що, знаєте, що ще скажу? В тому році ми сказали, що нам потрібно начебто дітям, мами прикривалися дітьми, що дітям потрібна ялинка. Дома я так вважаю, так, все, це нормально. Але давайте подумаємо за тих дітей, які діти залишились без тат. Я читала листи, Миколаївську дітки пишуть, і вони пишуть, що я хочу, щоб тато повернувся живим. Зайдіть, хто може має можливість, зайдіть в TikTok, подивіться відео, що жінки хочуть, тих, які чоловіки служать, і діти, що хочуть.
Там дуже багато відео. Як жінка каже військова, ми хочемо тата додому. Ми хочемо, щоб закінчилась війна і буде тоді святкування. А ще жінки пишуть, дуже багато читала, які поховали своїх чоловіків. Вони не хочуть цієї ялинки. Ну, там взагалі я одна написала, жіночка, це звичайне дерево, це звичайне дерево. І почали з нею сперечатися. Я думаю, що ми перейдемо на українську мову, перейдемо, хто перейде в церкву нову. Але якщо поваги один до одного ось так не буде, ну, за дерево там почали сваритися, думаю, нічого у нас не буде. І, до речі, да, ще я стою зараз в світрі, сенсей. Сенсей мені писали за метро, що це не можна ходити в цей магазин. Він не виходив з Росії, сенсей теж не виходив. Але ми тут і всі ходимо. Не знаю, правильно я сказала, сенсей, здається, так. Потім це Вайкікі, так, здається. Він вийшов з України, деякий час працював в Росії, до нас повернувся. Там толпа людей, толпа. І всі купляють. Ось я стою в сережках і в цій підвісці з Аліекспрес, начебто там теж не можна купляти. Але ми купляємо. Ось от мені колись жіночка писала, що вона в метро взагалі не ходить, хтось в Ашан не ходить, але дуже багато ходять в метро, я бачила військових. Я сама особисто бачила, що там скупляються військові. Я не знаю, тут така, як кажуть, дилема, чи як воно так, кожен вирішує для себе. Мені ще не зрозуміло, хто хоче подивитися, зайдіть в TikTok і подивіться на рахунок фільму «Слово пацана». Це російський фільм, його подивилося більше мільйон українців. Але люди дивляться і вважають нормальним це, і знімають TikTok на цей так би, тренд, на цей фільм, знімають ролики. Ну, коротше. І підсумок цього відео, що вам хочу сказати, на каналі моєму на даний час, я скажу, на даний час святкових таких приготувань до свят, наряджання ялинки в мене не буде. У мене буде звичайне побутове життя. Я вас дуже рада всіх так бачити. Побажати, знаєте, поважати нам один одного. Бо я думаю, якщо ми будемо поважати один одного, не гризтися, якось це все буде добре. А то у нас такий треш. Ось, ну це моя думка. Поважайте один одного, цінуйте один одного. Знаєте, така риса людяність, у нас її на зараз немає. Кажуть, один п'є, гуляє, другий в окопі сидить. Хоча кажуть, всі раніше всі так гуляли, ну там десь хтось гуляв, хтось в окопі. То давайте міняти, ми ж хочемо в Європу. Давайте міняти і поважати один одного, і поважати все це. Ну добре, це так затягну я. Поважайте один одного, любіть один одного, цінуйте життя. Знаєте, у мене такий був період, ми отримували погані звістки. Це такі болючі моменти. Ось ти начебто цього знайомого знав, а його вже нема. Бережіть життя. Бережіть життя. І я ще говорила з одною якби жіночкою, в неї загинув син, і вона каже, що кажи дітям, я тебе кохаю кожного дня. А не один раз, а скільки можеш казати, то кажіть своїм дітям, я тебе кохаю. А може я тебе люблю правильніше, ну ви мене зрозуміли. Так, всім бажаю гарного настрою, гарних приємних новин. У нас сьогодні у мого свекра день народження. Сьогодні таке, знаєте, свято, по старому стилю свято, ведення в храм. І погода дає за це знати. Був день сонячний. Хочемо піти привітати його, годинку десь посидимо і підемо додому. Не пишіть мені поганих коментарів, напишіть щось хороше. А якщо ви не згідні зі мною, просто назвіться мене. І так буде, напевно, правильніше. З нових зустрічей у нових відео. А, не показала вам, знаєте, що ще? Яка в мене ялинка буде? Ось така. Я забула, я неправду сказала, в мене буде ялинка, але ось така. Але насправді я купляла її в АТБ, тому що свічки мені нагадують ті моменти, коли в нас не було світла. А, думаю, якщо світло не буде, я буду включати цю ялинку. Вона трошки по-іншому світить, і тому я купила цю ялинку. Ось отак. І тепер до нових зустрічей у нових відео.